Самознищення шедевра. Картина за 1 400 000 доларів сама себе покраїла. Дивовижний інцидент стався просто на аукціоні Сотбіс. Стартова ціна картини – дівчинка з полькою підскочила в п'ятеро, щойно визначився переможець аукціону. Полотно почало перетворюватись на дрібні смужки. Таємницю самознищення дівчинки з полькою згодом розповів сам художник. Виявляється, він вмонтував у раму шредер із лезами на той випадок, якщо його картину виставлять на аукціон, за правилами якого покупець може відмовитися від лоту. Утім, мистецтвознавці переконані, що в такому вигляді полотно подорожчає принаймні вдвічі. «Дівчинка з кулькою» – один із найвідоміших творів знаменитого вуличного художника Бенксі, справжнє ім'я якого досі невідоме. Уперше зображення дівчинки з кулькою з'явилося в Лондоні 2002 року, а 2006-го художник переніс його на полотно.